Одягнувши вишиванку, ти біжиш знайомитись із нею. Бачиш сотні інших, яких в майбутньому вважатимеш сім'єю. І після першого на яскравому фрешфесті КМЦ ти ж точно скажеш: мені подобається це. Коли ви з групою в онлайні моніторите вказівки, які вам дали бадді, що потім сфоткають на плівку, саме тоді ти розумієш, все це не дарма. У цій спільноті ти точно не одна. Не один день факультету в тебе викличе мурашки. І на парі у суботу кави вип'єш за дві чашки. Проте ти згодом зрозумієш, що це життя – ліпша ділянка. А причиною тому є альма-матер Могилянка. А щоб дні на Трої і Харку не були сумними, щоб вахтерам кудрі дні здавалися простими, ти мчив в підвол, там квартирник вже почався. Запалюй сцену! І кайфуй. І щоб слова вслухався. Крім квартирників, вистав, поміж могилянських дійств, ще крім цього є кораблик. Десь на 200 місць. Ходи хоч скільки хочеш на ці держави в річці та пам'ятай про книги на полишці. Тому що прийде вона. Сесія. Ти пройдеш через вогонь і пекло купу-купу раз. Напевно подумаєш, а чи це твоя професія? Але не переживай, ще прийде твій зірковий час. Ти ще побачиш новачків, фрешів, магістрів. Побачиш купу конкурсів, як містер. Там будуть ще і міс, байфреш, везе, та могилянка, квіт, СК, СВ. Ми всі тут є і всі ми різні, але поєднані, як в пісні. Бо хтось мелодія, а хтось слова. А пісня та, то на окма. Вітаємо, шановна могилянська спільнота. Вітаємо, випускники та випускниці 2020 року. За традицією, 28 червня ми зустрічаємося разом з вами, аби привітати випускників, їхні родини, викладачів та співробітників Києво-Могилянської академії із завершенням навчального року. Цей рік і ця церемонія дуже особливі. Вперше за нашу 400-літню історію ми маємо віртуальну церемонію випуску. І я маю особливу місію провести конвокацію онлайн. Жодні відстані, жодні виклики не можуть зламати сильний могилянський дух. Саме разом ми можемо зробити цю конвокацію найтеплішою та найнезабутнішою. Аби розпочати церемонію конвокації, давайте разом виконаємо Державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Цього року дипломи Києво-Могилянської академії отримують 620 випускників бакалаврських програм та 311 випускників магістерських програм, а також випускники Києво-Могилянської бізнес-школи. Ми дуже раді, що колись ви обрали для себе Могилянку. Ви гарно вчились і тепер ви випускники. Для привітання запрошую до слова виконуючого обов'язки президента Національного університету Києво-Могилянська академія Василя Михайловича Ожогана. Вельмишановні випускники, неймовірні
талановиті, активні, креативні. Вітаю і безмежно пишаюсь вами. Очевидячки, що наразі маємо незвичну ситуацію. Зараз ми з вами мали би бути на контрактовій, у мантіях, бонетах, під пекучим черневим сонцем. Одначе реальне життя коригує наші плани і змушує приймати складні, неординарні рішення. Проте жоден карантин не завадить нам почуватись в цей величний день гордими та щасливими. Позаяк могилянська родина поповнюється такими випускниками і випускницями. Для мене ви справді переможці. Я пишаюсь кожним з вас. Цей безцінний час, опріч того, що постійно підкидає нам сюрпризи, ще й до всього дарує унікальні можливості. Тож думаємо не про те, чого нас позбавила пандемія, а чому вона нас навчила і як на це реагувати. Цей час передовсім навчив нас цінувати головне – близьких, які нас підтримують, цінності, які нас об'єднують. Раптом усі зрозуміли, що важливі для кожного речі – це ті, на які ми у звичному житті не звертали уваги. Зайти в аудиторію до студентів, обнятись з друзями, випити кави на контрактовій, прийти після пар на плац, посидіти на сходах КМЦ. Ви не уявляєте, як мені бракувало студентів, як сумно було без вас ходити коридорами академії. Я зрозумів, що Могилянка – це не будинки, не процеси, не символи. Могилянка – це студенти, це викладачі, це співробітники. Саме ви, мої колеги та друзі, даєте життя Могилянці. Тому будьмо вдячні цим випробовуванням, які подарували нам унікальний досвід, та я впевнений, зробили нас сильнішими і мудрішими. Ситуація, яку ми зараз переживаємо, ще більше увиразнила, наскільки ми взаємозалежні та взаємовідповідальні. Одне за одного, за наш університет, за нашу країну. Світ змінюється. Він вже змінився. Ви можете вплинути на те, яким саме цей новий світ буде, що буде новою нормою. І чи будете ви, кожен з вас, докладатись до цих змін? Оскільки ми не вибираємо час, ми вибираємо спосіб його прожити максимально достойно і з честю. На персні біблійного царя Соломона були вибиті слова «Все минає, і це мене теж». На щастя, минають неприємності. На жаль, приємності так само минають. Мені б хотілося, щоб ви вийшли з Могилянки, усвідомивши три визначальні речі. Кожен з вас – частина чогось більшого. Частина великої спільноти Могилянки, частина народу України. Кожному з вас, як частині великого, під силу ті речі і завдання, які поодинці розв'язати просто неможливо. Не бійтеся змін. Лише в змінах щось твориться. Уже час, напевно, перейти до побажань. Чого ж побажати вам, нашим випускникам? Не вимагайте від себе більшого, ніж ви можете зробити тут і зараз. Але докладайте максимум зусиль, щоб ваше «можу тут і зараз» зростало щодень. Не змагайтесь з іншими людьми чи обставинами. Порівнюйте себе лише із собою, вчорашнім. Змагайтесь лише із собою. Бажаю вам знайти ваше призначення, вашу сродну працю, як говорив великий Григорій Сковорода. Бажаю, щоб шлях до цієї мети, цього призначення був цікавим і наснажував вас. Пам'ятайте, Могилянка завжди залишається вашим домом, вашою родиною. Василю Михайловичу, щиро дякуємо за такі теплі слова. І справді, Могилянка в нашому серці залишається назавжди, і ми з нею залишаємось. Я сама – випускниця Могилянки, а наразі – викладачка, а також деканка по роботі зі студентами. Більше того, моя донька навчається на першому курсі. Цей феномен дуже складно пояснити, але дехто вважає, що весь секрет у полуницях, а також у неймовірному бажанні побудувати вільний університет для вільних людей, які надалі будуватимуть вільну країну. Я думаю, що ви вже здогадались, що наступним, кому я хочу передати слово, є ідейний натхненник відродження Могилянки, герой України, почесний президент нашого університету В'ячеслав Степанович Брюховецький. Дорогі могилянці! Вітаючи вас із цим святом, черговим святом випуску
студентів Києво-Могилянської академії. Я усвідомлюю, що ви стали дорослими. Тому що для дитини, для молодої людини 4-6 років проходить як один день. Здається, що їх майже і не було. В всякому разі, пізніше їх важко згадати. Для вас це теж як один день минув. Згадайте ваш прихід в академію, довгий період навчання нібито, і все, і вже треба виходити з академії. Це теж один день, але він наповнений дуже важливою інформацією, дуже важливими подіями, знайомствами, мріями. І це прекрасно. Можна сказати, що не тільки 4-6 років минає як один день. Ну, для людей старших, для мене один день – це 30 років. 30 років тому якраз у ці червневі, такі червневі дні Києво-Могилянської академії, якої ще не існувало, але в Бурсі ми домовилися про те, що нам дозволили провести там засідання Української наукової асоціації, яка була тоді створена 30 років тому точно. Була створена на противагу забюрократизованій і комунізованій президії Академії наук. Ну і вийшли академіки, це не були такі хлопчики, як я, хоч я тоді вже був доктор наук, але молодий, звичайно. І ми створили цю академію. Я був віце-президентом її, і перша доповідь на нашій академії взагалі в історії її була про ідею відродження Києво-Могилянської академії. А минуло 30 років, як один день справді, але день настільки насиченим, що в нього можуть вміститися десятиліття і століття навіть. Вас знають в усьому світі. Вас можна зустріти в будь-якому літаку, будь-яких авіакомпаній. Принаймні, я літаючи, багато не було, по-моєму, жодного разу, щоб хтось не летів із випускників чи студентів, могилянців чи викладачів. Звичайно, хочеться побажати вам насамперед щастя, побажати успіхів і попутного вітру у вашому руху до досягнень. Але тут є один нюанс. Попутний вітер – це завжди добре. Але важливо, ще більш важливо, мати опір до супротивного вітру. А ці вітри будуть ще в вашому житті, так як в житті кожної людини, в житті кожного покоління, ще будуть не раз. Ви не думайте, що ті, кого ми перемогли, принаймні в двох революціях, вони вже втекли або зрозуміли, що вони роблять якесь зло для України. Вони чекають на наші помилки. Тому я вам бажаю мінімум помилок, максимум успіху. Не забувайте Києво-Могилянську академію. Не забувайте викладачів, які вас вчили. Подякуйте своїм батькам, які вірили, що тут ви здобудете не тільки знання, а й людську гордість, людську силу. Отже, хай вам щастить, хай вам щастить, і я вірю у ваші перемоги. Добрий путь. Дуже дякуємо, В'ячеславе Степановичу. Ми переконані, що наші випускники будуть обов'язково пам'ятати ваші настанови.
Маю визнати, що віртуальна конвокація має свої переваги. Адже ви саме в цей момент можете бути своїми рідними за столом, у колі друзів або навіть у горах. Але водночас ви так само залишаєтесь з нами на цьому нашому святковому дійстві. А ще ми маємо нагоду почути та побачити вітання від унікальної людини. Людина, яка стала символом України для всього світу, яка продемонструвала, що таке самоповага, самопожертва та гідність. Лауреат Шевченківської премії та премії Сахарова, кінорежисер, письменник, політв'язень, почесний гість церемонії конвокації 2020 Олег Сенцов. Мої вітання усім випускникам Києво-Могилянської академії. Хочу вас привітати з закінченням вашого навчального закладу, з отриманням дипломів. Мене попросили дописати якесь повідомлення, напутствие для усіх вас. Ну, я не знаю дійсно, що вам казати. Розповім одну історію, яку я чув про американського професора. Він теж збирав таких студентів на лекції, і його запитували, що нам робити, яку нам вибрати професію в цьому житті. Він казав, закриті очі і якось представте то, чим ви хотіли б займатися, якби вам не потрібно було заробляти гроші. Після цього відкривайте очі і починайте робити усе те, що вам примарилось. Тому що це і є ваша мета. Якщо будете робити це дуже добре, професійно та наполегливо, ви досягнете успіха в цій справі, станете звичайними справжніми професіоналами та заробите гроші. Я можу тільки приєднатися до пари цього професора, тому що ваша вища освіта – це не кінець вашого навчання. І то, чому ви вчилися, може вам не пригодиться в цьому житті і будете займатися зовсім іншими речами. Я сам по освіті економіст, закінчив маркетинг, але ніколи не працював по своїй спеціальності. Я займався бізнесом, займався кіберспортом, 30 років перейшов у кіно, сам цього вивчився в кінорежисурі, сам навчився писати книжки і займаюся зараз не тими речами, які є прописана спеціальність у моєму дипломі. Тому що життя – це навчання кожен день. Кожен день ти чомусь вчишся, хочеш стати кращим в чомусь, знайти щось нове, змінити своє життя. Тому я бажаю вам вчитися кожен день, ніколи не зупинатися. Тому що коли ви скажете, що я вже став якийсь фахівцем, якоюсь людиною, яка все знає, це буде ваш кінець, як особистість, яка може розвиватися. Тому бажаю вам тільки успіхів та навчання кожен день усе ваше життя. Хай вам щастить! Спасибі, Олеже, що могли приєднатися до нашого свята. Для могилянців велика честь почути саме ваші слова на церемонії випуску. Незмінні учасники нашого свята – це викладачі Могилянки. Привітати наших випускників від спільноти викладачів я запрошую викладачку англійської мови та керівницю Центру забезпечення якості освіти в Наукма Ольгу Бершацьку. Вітаю, шановні випускники! Цього року у нас все не так. Не те місце, не той одяг і, мабуть, не те святкування, як ви собі уявляли. Але хочу нагадати вам, що є речі, які лишаться незмінними завжди, мабуть. Тому що ви стали могилянцями і могилянцями ви лишитесь. А це означає три речі. Перше – це те, що ви назавжди лишитесь частиною могилянської спільноти. Тобто ви вже ніколи не будете самі проти світу. Завжди можете розраховувати на те, що є люди, які вас підтримають у ваших починаннях, у ваших ідеях, або просто скажуть: «Так, це твій шлях, класна ідея, іди». Друге,
це те, що могилянець дослухається до свого серця і знає, коли щось не так. І вже, мабуть, не зможе мовчати. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, але це вже лишиться з вами назавжди. Ну і третє. Для справжнього могилянця є своє місце сили. І для вас таким місцем точно назавжди лишиться Поділ. Тут буде найкраща кава, найсиніше небо, з ким би ви сюди не прийшли, самі, з друзями, з майбутніми дітьми. Ви завжди прийдете за силою і підете звідси сповненими. Вітання, гарного вам шляху і до нових зустрічей! Не тільки викладачі надихають та заохочують студентів. Це завжди обопільний процес, це синергія, яка створює унікальну могилянську атмосферу. Нашою чудовою традицією є запрошення випускників попередніх років, аби вони надихнули, підтримали і поділилися порадами із випускниками цього року. Представляю вам наших гостей, випускників Могилянки, родину Романа та Юлії Тичківських. Доброго дня, дорогі випускники, команда Києво-Могилянської академії. Щиро вітаємо вас сьогодні з цим святом, з такою незвичною конвокацією 2020 року. Мене звати Юлія Тичківська, я випускниця бакалаврату та магістратури факультету економічних наук. Всім привіт, мене звати Роман Тичківський, я чоловік Юлії, а також випускник Києво-Могилянської академії. Поступав туди у 2005 році, якраз в часі помаранчевої революції. І пригадую, як мені хлопцю з Рогатина абсолютно ще за рік-два до поступлення, до завершення гімназії незрозумілою була перспектива Києва, тим паче Києво-Могилянської академії. Однак саме в контексті революції гідності, революції помаранчевої революції я побачив і почув від багатьох молодих людей рекомендації поступати саме туди, бо там збирається середовище тих, хто дбає як і про себе, так і про суспільне благо. Цей такий час невизначеності, такої глобальної кризи, мабуть, кожен з випускників сьогодні відчувається дещо незахищеним, дещо невпевненим в своєму майбутньому, бентежним, мабуть. Я хочу вас заспокоїти, це глобальна річ, і кожен з нас десь відчуває себе в такому форматі. Але в цей чудовий день хочемо привітати вас з тим, що цей довгий шлях, ці великі зусилля, ця праця, вони завершуються певним результатом. Ви завершуєте точно найкращий університет, який є в Україні. І хочу вам побажати від себе кілька речей. І, можливо, я розпочну. І я як думала про те, що ж би вам побажати, я б вирішила побажати вам двох речей. Перше – це будьте сильними. Одна з найбільших проблем українського суспільства – це слабка людина. Слабка людина – це людина, яка не здатна брати відповідальності, яка не здатна ініціювати щось, яка не вірить в свої сили, яка не вірить в себе і не вірить в свою перемогу. Тому будьте сильними, вірте в себе, довіряйте. Інвестуйте кожного дня в свій інтелектуальний, в свій фізичний, в свій духовний розвиток. І друга річ, яку б я хотіла вам побажати сьогодні – це будьте щасливими. Час пандемії дав нам час, хоч часу стало менше, насправді, а роботи більше, подумати про те, що дійсно має значення. І наука про щастя дуже чітко і гарно дає інструменти, які допомагають нам бути щасливими. Це, зокрема, практикувати вдячність, це цінувати соціальні зв'язки і спільноту, яку Могилянка вам точно дає дуже сильно і потужно. Інвестуйте в себе, знову ж таки. І те, що для вас, напевно, дуже актуальне, щоб бути щасливими у реалізації, професійній реалізації, пам'ятайте, що ваша робота майбутня чи вже теперішня має відповідати двом критеріям. Це використовувати свої сильні сторони максимально і прагніть до потоку, до процесу, для того, щоб робота давала вам відчуття цього потоку, коли у вас є амбітні цілі і ви використовуєте свої сильні сторони. Тому будьте щасливими і будьте сильними. Це те, чого прагне і потребує наша країна. Ну, в доповнення, мабуть, на завершення вже скажу про те, що я бажаю вам стати тією молоддю, яка стане двигуном інноваційного та підприємливого розвитку України, аби таки здійснити необхідну економічну трансформацію та інтеграцію України в клуб розвинутих країн.
Адже всі ми бажаємо, власне, отримувати ті блага і користуватися тими благами, які мають усі цивілізовані країни. І ми маємо всі перспективи та величезний талант всередині для того, щоб здобути це. Друге, я бажаю вам стати тими молодими людьми, які спроможні будуть залучити якомога більше українського суспільства до політично-суспільних процесів, аби консолідувати його. Консолідуйте наше суспільство через свої гарячі мрії щодо того нашого доброго, сильного майбутнього, яке нас чекає, але яке ми вже сьогодні творимо разом з вами. Згадуючи власне тезу про те, що Могилянка є середовищем людей, які дбають не лише про себе, але й також про суспільне благо, відповідально ставляться до майбутнього країни, я переконаний, що сьогодні виграє і святкує уся країна, адже збагачується як мережа випускників, так і наше суспільство отримує когорту візіонерів, управлінців, які будуть лідерами в своїх сферах незадовго від сьогодні. А пам'ятаючи про ті настанови, які дала Могилянка, розуміючи виклики, які є довкола, ставивши собі глобальні цілі, також пам'ятаємо про те, хто ми і звідки, і завдяки кому ми маємо навіть можливість сьогодні святкувати цей прекрасний день. Йдеться як і про велику працю багатьох поколінь українців, творців Могилянки і тут, ще того часу, тих, хто відновив її діяльність, наших захисників. Водночас я одразу ділюся історією цієї сорочки, яка для мене стала особливою, бо придбав я її одразу після захисту свого бакалаврського диплому на Андріївському узвозі. І жіночка, яка мені її передала перед тим, як назвала ціну, лише попросила, щоб я про неї дбав. Беріг її, тому що цій сорочці більше 80 років, вона з полтавської скрині належала комусь, хто дуже любив Україну. Я одягнув її, і вона мені дуже імпонує. Вона мене гріє, вона абсолютно напряму пов'язана з Могилянкою також. Тому я заохочую вас, дорогі, пам'ятати, хто ви, бути собою максимально, творити себе, аби творити Україну, розуміючи, що кожне завтра розпочинається вже сьогодні. І тим самим своїм унікальним талантом збагачувати Україну, а разом збагачувати і світ. Будьте сильними, будьте щасливими, любіть Могилянку, як ми її любимо. І щиро вітаємо випускників спільноті нашій спільноті випускників Києво-Могилянської академії. Дякуємо, любимо і слава Могилянці! Будьте здорові! Романе, Юлія, дякуємо вам дуже за натхнення та дороговкази. А зараз з радістю для привітання передаю слово головним героям нашого сьогоднішнього свята, нашим випускникам. Активний представник спудейського життя, випускник бакалаврської програми соціологія Гліб Кузьменко. Друзі, всім привіт! 4 неймовірні роки. І мені здається, насправді, що ніхто краще за вас самих не може сказати, які висновки з них робити, не може розповісти, які у вас є враження. Але тим не менш, за результатом всього, що між нами було, за результатом всього, що ми пройшли, я хотів би побажати нам усім і студентській спільноті, і викладацтву наповнювати речі конструктивним, життєствердним змістом. Для цього нам потрібно дві речі. Перше – це бути чутливими. Чутливими до себе, чутливими одне до одного. І під чутливістю я не маю на увазі бути жалейкою. Навіть не маю на увазі бути сентиментальним. Чутливість – це справа сильних людей. Чутливість – це можливість перепочити, зробити вдих, видих і спитати себе, що я відчуваю, що відчувають люди навколо мене. Як я можу допомогти собі, як я можу допомогти іншим. Чи є щось, що нам потрібно зараз проговорити? Чи можемо ми зараз зрозуміти одне одного і не допустити в подальшому формування якихось конфліктів, формування якихось непорозумінь? Чи можемо ми зараз побудувати класну стратегію нашого розвитку? Чи можу я зробити для себе щось приємне, щоб завтра отримувати задоволення від життя і працювати ще більш продуктивно. І друга річ – це, наскільки це можливо, будь-яку тріщину,
будь-яку щілину, будь-яке попелище намагатися заповнювати знову ж таки життєствердним змістом. Тобто не просто чергове есе, яке ми пишемо під сесію, а майбутня стаття в Guardian або The Economist. Не просто пластиковий проїзний, використаний, нікому не потрібний, а річ, яка може послугувати для вторинної переробки і стати сировиною. Не якісь там вибори до студентського самоврядування, на яких ходять кількадесят людей, а класна, практична, соціально-політична лабораторія. Ну, і врешті, безумовно, не шматочок Східної Європи, покоцаний, розбитий, депривований, не сировинний політичний, культурний придаток Росії, Галактичної імперії або будь-кого іще. Не країна, де всього нема, а країна, де нам насправді ще дуже багато всього робити. Країна можливостей, країна позитивних експериментів, країна культури, країна інновацій, країна, де у нас з вами ще дуже багато роботи. Так, це звучить як доволі багато завдань. Але водночас я закликаю кожного із нас, кожного і кожну, робити те, що ви любите, для тих, кого ви любите. Так само робити важливе для тих, кого ви любите. І крок за кроком, як конструктор, ми точно все зберемо до ладу. Однак, що б я зараз не казав, що б не бажав, як би не переконував у любові, як би не висловлював вдячність, цього всього, цих слів, ну, абсолютно недостатньо для того, щоб передати все, що відбулося за ці роки, і тим більше, щоб спрогнозувати те, що буде далі. Натомість, я хотів би подякувати вам усім за те, що були частиною цього великого життя, цієї великої історії. І бажаю вам натхнення, здоров'я, любові для того, щоб продовжувати цю історію, продовжувати творити. Переконаний, що саме з любов'ю всі можливі речі ми зробимо апріорі, а щодо всіх неможливих ми теж придумуємо шляхи їх виконання. Вітаю Могилянко і не прощаюся, тому що всі дороги так чи інакше ведуть до Контрактової площі. Дякую вам. Дякую, Глібе. Випускники і випускниці, пам'ятайте, що ми любимо вас, чекаємо завжди. Не забувайте, повертайтеся до своєї альма-матер. А тепер найурочистіша частина нашої конвокації. Я запрошую виконуючого обов'язки президента Національного університету Києво-Могилянська академія привести випускників до присяги. Шановні випускники, прошу повторити слово «присягаю». Присягаю служити істині задля людського порозуміння та честі моєї альма-матер. Присягаю. А для того, щоб наші побажання здійснилися, і для того, щоб всі ваші мрії ставали цілями та втілювалися в життя, що треба зробити? Точно, потерти спинку нашій альмі. Цієї миті ви чекали надзвичайно довго. Цьому передували літри кави, випитої в 119 або в Голіку, години читання в Ботанці, чи в Антоновичах, чи в Американці. І нарешті ця мить настала. Ми офіційно вітаємо вас зі статусом випускника і з отриманням диплому Києво-Могилянської академії. Дорогі випускники та випускниці класу 2020, на завершення нашої церемонії давайте заспіваємо гімн студентства. Та пам'ятайте, час плинний, а Могилянка вічна.